Його величність вальс зазвучить в нашій студії уже зовсім скоро, але перед тим буде цікава розмова із Оленою та Олексієм Стоян, викладачами вальсу. Коротенька інформація про наших гостей далі. Олена та Олексій Стоян – викладачі танців, майстри спорту України. Закінчили Чернігівський педагогічний університет. Олена – за спеціальністю трудове навчання та ужиткове мистецтво, Олексій – математика та інформатика. Зараз Олексій – вчитель математики у школі. Олена ж займається лише викладанням танців. Обидва спеціалізуються на спортивних бальних танцях. У вільний час полюбляють подорожувати, ходити в гори, кататися на велосипеді, плавати. Доброго ранку. Доброго ранку. Гарно виглядаєте. Раді вас вітати в нашій студії. Отож, сьогодні розмовляємо про вальс. Я думаю, ми не тільки поговоримо, але зовсім скоро ми з вами ще, нам покажете майстер-клас. Буде таке? Буде. Добре, давайте тоді. Але спершу поговоримо дійсно, от в чому специфіка вальсу от для вас, як для танцюристів з багаторічним досвідом? В чому цей танець особливий? Давайте розпочнемо з вас, пані Олено. Розкажете, чи як зручно взагалі? В чому особливий? Особливий в тому, що цей танець дуже популярний, і навіть зараз його танцюють, всі випускники дуже люблять. От, і ще він набирає ще більшої популярності, тому що зараз у нас кожен рік прагнемо до Європи. Да, прагнемо ми до Європи. Тобто європейська ось ця мода, вона нам диктує танцювання вальсу. А чому саме вальс танцюють? От на останніх дзвониках, на як перший танець для молодят на весіллях? Чому на ча-ча-ча? Нам цікаво. О, вальс можна виразити відношення між мужчиною і жінкою, між парнем і дівчиною. Можна виразити свою, в общем-то, нежність. Можна виразити свою силу, як мужественность. Це так... як? В вальсі силу. Сила, мужественность в том заключается, что ты не со скоростью двигаешься, ты не такой драйвовый, это не ты, а то, что ты можешь поддержать девушку и показать ее грациозность. Ой, якщо б вона ще була. В вальсі керує чоловік завжди. Чи може дівчина? Надихає чоловіка все ж таки жіночка. Ага, а керує чоловік? Ну, от як завжди. Допомагає розкритися. Чим відрізняється взагалі вальс ось від інших танців? Ну, це зрозуміло ніжність, любов там. Але ось румба – це також танець кохання, чи ні? Да, це теж любов, але це немножечко другая любов. Це більше вже… Пристрасть така, так? Більше пристрасть, так. Гаразд, давайте поговоримо про техніку танцю. Це вам ближче, ви ж є викладачами спортивних бальних танців, в тому числі вальсу. От з технічної точки зору, в чому складність вальсу, які там потрібно робити кроки, як потрібно рахувати? От починайте нас уже готувати до цього майстер-класу. Найбільша складність, насправді, особливо для тих, хто починає, це преодолеть страх того, що перед тобою стоїть чоловік. И идти нужно вперед. Его и дуже близко стоїть. И дуже близко, да. И как бы мы все не хотели танцевать все-таки в паре, хотели бы все-таки прикасаться к друг другу и действовать вместе, но есть маленький страх. Вот это вот самая большая сложность. Когда человек преодолевает этот страх, он начинает вести, он начинает быть ведомым, он начинает чувствовать гармонию в движении и двигаться уже в ритме. А яка ось на тренуванні, як це проходить? Тобто, що ви проходите? Ви просто приходите на тренування і відразу танцюєте? Чи як футболісти треба розм'ятися, щось там, потягнути носочок, там ручку якось випрямити? Що ви робите? Обов'язково потрібно. Перед будь-яким фізичним дієм потрібно проводити розмінку. Це обов'язково. Як проходить вона у танцюристів, ця розмінка? Ну, в зависимості від нагрузки, яка буде поставлена на задачі. Ну, от задача зараз трошки вальсу. Як нам розм'ятися? Ось так, ось ми сьогодні будемо танцювати, що нам встані вже розм'ялись. Обычно, коли люди приходять на тренировку, вони немножечко так ще вяленькі. Вони повинні розм'яти, звісно, всі сустави. Обов'язково. Вони повинні немножечко увеличити свій пульс, немножечко розогріти своє тіло, мишці. І потім вже приступати вже до движення. Обычно хочеться, щоб все-таки починали від простого до більш складного. Простое. Давайте ми зупинимось просто на простому, поки що. Так. Розкажіть про техніку трошки, як там кроки рахувати. Наскільки я знаю, що музика вальсу – це там раз, два, три, раз, два, три. Правильно. А розкажіть, от професійно тепер, не так, як я, щось приблизно там десь читала. Ну, дело в том, что, да, действительно, раз, два, три, раз, два, три, три четверти, это все хорошо, но когда вы танцуете, очень хотелось бы, чтобы вы какое-то правило соблюдали. Так же, точно так же, как машина ездит по дорогам, есть правила правостороннее движение, левостороннее движение. И, соответственно, здесь, когда мы будем танцевать,
хотелось бы не кто куда соберется идти, вот, а мы все будем двигаться в одну сторону. Uh-huh. В одну сторону. В одну. Да. Давайте. Чтобы двигаться в одну сторону. Вправо. Вправо. Да. Вправо с правой ноги. Круто. Так. Давайте. Еще раз давай. Можно еще раз? Так. Можно. Вправо с правой ногой. Так, вправо там. Готовим правую ногу. Право, дев там, да. И в мене там. Хорошо. Готовим правую ногу и идем вперед. Следующая нога у нас готова. Левая. Ага. И поменяли. И так по кругу просто танцевать. Почти. Да. Для начала давайте маленькую. Маленькую, да. Называется правая переменная или натуральная переменная. Ну, для детей или для начинающих мы говорим маленький квадратик. Ага. Вперед, в сторону. Поменяли ножку. Теперь с левой ноги назад, ага. Назад, в сторону, поменяли. И это вальс. Это начало. И из этого мы можем уже развивать, как из лего строить из кубиков уже. А расскажите, как правильно, я знаю, что треба не обнимати партнера, это следующий вопрос, который не физические трудности, и даже не шаги выучить. Следующий вопрос – это помочь людям раскрыть свои эстетические потенциалы. Да, обычно, я не буду показывать, но парень довольно-таки серьезный такой, да, 17-18 лет, хочет с девушкой потанцевать, он почему-то ее хватает в охапку и начинает ее там что-то делать. Ее танцевать, да, начинает. Да. Или наоборот, начинает девушка его танцевать. Это не очень хорошо. Хотелось бы все-таки... Бо неправильно танцює, да. Я сказала. Да. Когда вы танцуете, думаете, чтобы удобно было, вот, мы все-таки очень сильно близко не подходим. Следующее. Ага. Важно, это рука. Угу. Та, которая будет ведущая, правая пальцы рука. Пальцы не растопыривать. Вот. Пальцы, ага. Зібрати. Разом. І на лопаточку. Можна трошечки. А можна іншою стороною повернутися, щоб нам було видно? Ага, отак. Таня, в тебе є лопаточка? Все добре? Де, я не знаю. Є трошки. Є. Є, а в тебе є? Лопаточка у всіх є. Лопаточка. Деякі ага. Хлопці дуже бажають потанцювати і спускають руку. Не треба. Не треба. Не треба. Тобто рука не на талії, а? На лопаточці. Угу. А на змаганнях, коли танцюють вальс? На то за таке знімають бали, що поклав руку не на лопаточку, а на пояс? Чи які там правила взагалі? За що взагалі знімають бали на таких змаганнях? Як зрозуміти, що людина? Це ж треба услідкувати за всіми, побачити, як хто танцює, де хто як зробив ручку. На соревнованнях я, як суддя, скажу, що приблизно на одного танцора виділяється около 2 секунд. Угу. Вот, это в среднем. Вот. Понятное дело, за эти 2 секунды мне нужно будет сразу же оценить, насколько пара или танцор в данном случае выглядит хорошо, насколько он двигается ритмично, вот, насколько он интересен. Вот. И да, такие мелочи бывают не очень хорошо оцениваются главные судьям. Главные помылки в вальсе какие? Это элегантность линий, это главные ошибки. А это что, пропрошу? Так, элегантность линий. Когда вы будете танцевать для себя, то руки можно здесь. Но когда вы захотите показать себя очень красиво и на соревновании, то это уже будет недостаточно. Вот. И вот это вот требуется внимание. У меня сейчас рука открыта. И ага. Это уже плохо на соревновании. Так. Вот так треба. Да. Тримати за ручку. Да. Я думаю, буквально, Таня, когда чтобы... собирается много пар, танцоров высокого уровня, то каждая такая мелочь, буквально торчащий мизинчик, это уже очень сильно заметно. Поэтому пары-спортсмены стараются это все отшлифовать на тренировках. На танец. Підемо танцювати, Таня. Так гарно запросили, що таке на танець. Таня Сергіївна, не хотіли б ви прямо зараз, в прямому ефірі станцювати вальс? Дуже хотіла, якщо чесно, мріяла давно-давно-давно. Так, давай! І ми хочемо сказати, що сьогодні, до речі, не просто так ми вас покликали, день народження Йогана Штрауса, короля вальсу його так називають. Саме тому у нас в ефірі звучатиме його композиція, один із найкласичніших мотивів танцювальних вальсових. І будемо під нього вчитися. Давай. Так, ой. Ручка, сюди пінемо, Танюша. Будь ласочка, так. Так, ну що, ти оп. Сюди встали, так. Так. Я не правильно встала? Таня, ти можеш так от як людина закрутити? Ще зараз я Таню закручу. А можете показати? Оп. Закрутив. Є. Так. А, так. Чекайте. Отак спочатку. Да. Ти готовий? Спочатку. Я готовий. Ми трошечки привикнемо один до одного. З правої ноги вперед. Я вже 2 місяці її знаю, не можна відкрутити. З лівої назад. А ліву куди? Назад. А можете ще раз показати? З лівої назад. Назад. З правої вперед. І хоп. Потім в бік. В бік. І поміняли. Зараз міняємося ролями. Ага, тепер я вперед. Хлопці йдуть назад з лівої, дівчата вперед. І раз, два, три. О, так не так. А, це квадрат. Раз, два, три.
це вже ви здогадалися. Раз, два. В мене граціозність якоїсь. Ні, граціозність зараз усе було нормально. Дивимось майже у вічі кожного. А давай не дивимось на ноги. Не дивимось. Стоп, стоп, отак? Так. Дивимось у вічі. О! І посмішка. Боже, я палаю! І раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Переходимо до наступного кроку. Вже трошечки познайомились. Так. Ого! Як це виходить? Що там далі буде, мені цікаво? І отут найголовніше. Не дивитися, а трошечки в сторону. Дівчата показують себе. Хлопці. А, дівчата показують себе, а хлопці що роблять? Хлопці бачать, що там ніхто не підійшов. Правильно! Хто там? Слідкують за порядком. І раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Я тобі можу всі ноги обтоптала, чи щось живе, що лишилося? Більше. Давайте більше. Це маленький був квадратик, або натуральний перемен. А зараз ми можемо зробити великий. Давайте з невеликим. Подивимось, а потім станцюємо. Ага. Ви знаєте, що я зараз пропоную? Я пропоную все-таки ввімкнути музику. Ви покажете оцей великий квадратик, а ми подивимось і спробуємо повторити. Так. Домовились? Гарна ідея, ми йдемо сюди і дивимося, як ви це робите. А потім спробуємо повторити, так. Три, чотири. Поїхали. А музичку нам можна? Зараз вимкнемо. Воу! У-ху! Таня, ми з тобою швиденько повторюємо, чи в нас вже нема часу? Як ти думаєш? Я думаю, що ми це повторимо, навіть якщо в нас нема часу. Давай, поїхали. Отож, головне, що я побачив, це обличчя, тобто посмішка повинна бути. Так, на лопаточку. На лопаточку. На лопаточку. Давайте. А музика нам буде грати, Таня? Будь ласка, нам також. Нам треба також музика, ми ж люди хочемо. Ні. Ні. І вас. Господи! Отлично! Я готую тебе фишечку. Отлично, немножечко погружать. Ой, все, давай, молодцы. Поклон зрителям за то, что они нас смотрели. А, Таня, покажи. Сейчас. Оп. О, молодець. Будь ласочка. Є. Ви дуже гарні. Так, ви також дуже гарні. Вам сідайте, будь ласка. Ми вам подякуємо. Скажемо вам велике дякую за сьогоднішній ефір. Було приємно з вами порозмовляти.